І про тих, хто завжди готовий допомогти. Запорізькі авіамоторобудівники взяли участь в акції зі збору крові та коштів. Любов милосердствує. Чому бути донором не лише необхідно для допомоги іншим, а й корисно для власного здоров'я, розповість милосердна Маргарита Безбородова. Лімфа, добута з донорської крові, може зберігатися протягом 2 років у замороженому вигляді. Еритроцити – лише 42 години. Тож банк крові вимагає постійного поповнення ресурсів. Донорська акція на підприємстві «Мотор Січ» вже давно стала традиційною. Співробітники записуються для участі заздалегідь, проходять необхідний медичний огляд, здають аналізи. Одного донора можуть взяти до 450 мл крові за раз. Старша медична сестра клініки «Мотор Січ» розповіла, за день поповнити банки крові Запоріжжя приходять сотні небайдужих моторівців. Ежегодно у нас на предприятии составляется график прохождения донорами сдачи крови. Это ежегодно, из года в год. За это время у нас уже может пройти доноров по 100-120 человек в день. Благодійний проект «Любов милосердствує» 11 років тому ініціював митрополит Запорізький та Мелітопольський Лука. Головною метою стала допомога онкохворим, особливо дітям. Основная миссия этого благотворительного проекта была нацелена на помощь онкобольным детям. Это, наверное, одна из таких самых таких болезненных, наверное, тем для общества. Многочисленный коллектив «Мотор Січі» также принял в этом благотворительном проекте свое участие, за что им мы выражаем огромную признательность всему коллективу во главе с Вячеславом Александровичем. За 11 років існування проекту вдалося зібрати 8 мільйонів гривень. На них закупили необхідні препарати та медичне обладнання. А донори здали понад 1,5 тонни крові. Пан Олександр активно допомагав досягти такого результату. Чоловік отут стане заслуженим донором. Він здавав кров 36 разів. Розповідає, боятися тут нічого, і це шляхетна справа. Ну, я вже здаю по підсчетам, вже, як говориться, очень много раз. Ну, до донорства уже у меня 4 раза осталось, чтобы быть почетным донором. Донорство означает слово, как говорится, донор – это дарить. Ну, это, как говорится, мы кусочек, частичку жизни полагаем. И так же самое и полезно сдавать, ну, как говорится, и организм. Идет, как говорится, взаимообмен, омолаживание. Активну участь у проєкті зі збору крові взяла молодіжна організація акціонерного товариства «Мотор Січ». Її голова Михайло Калганов наголосив, долучення до подібних благодійних проєктів – один з пріоритетів підприємства. Нужно все-таки друг другу помогать. Сейчас очень большие социальные риски, как бы, да, и никто не может быть застрахован, что кому-то из нас завтра не понадобится кровь. Поэтому такие социальные проекты, они очень важны для предприятий, для жителей города и в целом для населения Запорожья. Предприятие «Мотор Січ» ведет активную работу по поддержанию контактов с донорами. Это сотрудники предприятия, молодежная организация также в этом принимает активное участие. Донори щодня рятують десятки людських життів. І стати одним з них просто. Потрібно лише пройти медичний огляд, мати при собі паспорт та ідентифікаційний код і бути повнолітнім.